Так, ми ж продовжуємо те, що ми будемо постійно продовжувати те, що ми не завершили минулого разу. Це була диверсія. У нас був звичайний алгоритм Євкліда. Сьогодні буде розширений алгоритм Євкліда. Як це випливає з його назви? Окрім того, щоб обчислювати найбільше спільний дільник двох чисел, розширений алгоритм Євкліда робить ще щось. От що він робить, про це нам каже теорема, яку в деяких джерелах звуть планом Безу. Нечасті є на Безу. А в інших джерелах не називають ніяк. Тому насправді я не знаю, чи це дійсно лемма Безу, чи то просто його не чує. Отже, для довільних двох натуральних чисел по-перше, арифма. Ні, то інша теорема. То теорема Безу. Так, а. Якщо у вас є два натуральних числа, і D – це їх найбільше спільний дільник, то існують такі цілі числа, що D дорівнює лінійній комбінації фактично чисел A і B. Ще підкреслю, у нас числа натуральні, а оці U і V вони завжди цілі, бо як ми подивимось далі, одне з них завжди буде недодатне. Доведення. Насправді, напрочуд просте. Беремо, запускаємо алгоритм Євкліда, щоб обчислити найбільше спільний дільник, так? Ну, у нас там було. Значить, R0 це R1, Q1 плюс R2. R1 це R2, Q2 плюс R3. Значить, там R-3, давайте, це R. n-2, qn-2, плюс rn-1. rn-1 – це в нас… n-2, rn-1, qn-1, плюс rn. На rn-1 – це rn на qn, і плюс 0, і відповідно це в нас буде наш найбільший спільний дільник. Так? Згадали? Ну і тут у нас r0 – це в нас a, r1 – це в нас b. Ну і ми неявно вважаємо, що А більше дорівнює В, щоб уникнути певних розбіжностей. Добре. Ну оце РН це також Д. Згодні? Ну то я можу обчислити його через два попередні значення Н. То це в нас буде РН-2 мінус РН-1, КН-1. Згодні? Тепер я беру ось це rn-1, я його можу обчислити через два попередні r. Можу? Відповідно буде rn-2 мінус qn-1, а тут буде rn-3 мінус rn-2 qn-2. Якщо тут розкрити дужечки, то буде rn-2, rn-3 якимось коефіцієнтом. Відповідно, потім я можу взяти rn-2 із попередньої рівності, або вирізати через мінус 3 і мінус 4, і підставити сюди. Знову розкрити дужечки, звести подібні, одержати вираз d через мінус 3 і мінус 4. Ну і так я можу продовжувати доти, доки в мене не залишиться r0 і r1. І буде тут відповідно u на r0 плюс v на r1. Ну, це просто. Не просто? Ну і, зокрема, це одна з можливих форм розширеного алгоритму Євкліда. Розширений алгоритм Євкліда повертає нам всі числа у та В. Окрім, власне, значення D, найбільшого спільного дільника.
От. Які ми маємо наслідки старими? Безумовно, ми маємо певні наслідки. Значить, перший наслідок, ну, більш-менш очевидний. В цьому розкладі одне з чисел обов'язково недодатнє, інше обов'язково невід'ємне. Одне з чисел у ТВ недодатнє. Сенсей і українська мова. Здається, ось так. Чому так? Ну, якщо в нас А і Б натуральні числа, то і А більше за Д, і Б більше за Д. Відповідно, якщо У і В додатні, обидва, ну то й сума буде суттєво більше за Д. Якщо У і В обидва від'ємні, то це взагалі від'ємне число, а Д в нас за визначенням додатнє. Ну і залишається лише один випадок, коли одне з них з плюсом, інше з мінусом. І є ще певні нюанси, де коли, скажімо, А ділиться на Б, і найбільше спільний дільник – це Б, то там, скажімо, У буде дорівнювати нулю, а В – ні. Тому тут обережні формулювання з недодатністю і невід'ємністю. Так? А недодатністю і від'ємністю. Тобто ми дозволяємо цим коефіцієнтам дорівнювати нулю в деяких випадках. На? Добре. Наслідок другий. Якщо у вас є багато натуральних чисел, якщо у вас є D, це найбільший спільний дільник чисел x1, x2, xk, то тоді існують такі цілі числа A1, 2, k, що ваше D буде дорівнювати A1, x1 плюс A2, x2 плюс AK xk. Чи є це твердження для вас очевидним? Там вже було. Ну, бували ми що. Там вже себе розширялося. Це тільки між педагогом? Ну, звісно. Тобто у вас найбільше спільний дільник обчислюється, ну, два, потім ще одне, ще одне, ще одне, ще одне, так? Тобто це буде камінус один виклик алгоритму Евкліда для двох чисел. От. Ну і відповідно застосовуєте камінус один раз ламопозу. Вона на кожному кроці розкладається, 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 даже врешті-решті все. Знов таки, я рекомендую один раз вдома сісти і це все розписати від початку до кінця. Ну, щоб воно було не на інтуїтивному рівні, а просто, щоб ви знали, що воно саме так і саме так буде. Третій наслідок. Дивіться, ми взяли все останнє R і почали його розвертати в зворотньому порядку, доки не дійшли до нулі R1, так? Але ж ми могли взяти будь-яке інше R. Не з самого кінця алгоритму Евкліда, а десь зсередини. Так? І також його розгорнути і одержати лінійну комбінацію A і B. Відповідно, для кожного і будуть існувати такі числа у і і в і цілі, що число r і, яке виникає в алгоритмі Евкліда на ітому кроці, це буде а на у і плюс б на в і. Відповідно? Це r і буде в і. Це r буде в і. Ну, тобто довільне число за ці послідовності R, які генерує алгоритм Евкліда, може бути представлено в вигляді лінійної комбінації А та Б. Причому, відповідно, в нас насправді не є числа U і V, які розкладають D в лінійну комбінацію. У нас насправді є ціла послідовність U і послідовність V. І ці послідовності можна ітеративно обчислювати на прямому ході алгоритму Евкліда.
Тобто не чекати кінця, а потім повертатись на початок. Ну, скажімо, що мені потрібно, щоб розкласти R0 у суму А і Б? Якщо R0 дорівнює А. Давайте поставимо А і Б, R0 равно R1. Ну, сюди треба поставити. Ну, так чому дорівнює числа у 0 і в 0? А, R1 і 0. R1 і 0. 1 і 0. R1. Ну, це R0. Так? Ну, R0 дорівнює А. Відповідно, це треба взяти одиничка, це треба взяти нове. Так? Добре. А R1 у мене дорівнює B. То чому дорівнює U1 і V1? 1, 0. Ну, відповідно, треба тут одиничку, а тут нове. А далі в нас вже є, ну, власне, ось ці виклики рекурентні, так? І я можу записати, що у і плюс перше буде дорівнювати у і мінус перше мінус у і к'ю і, а в і плюс перше дорівнює в і мінус перше мінус в і к'ю і. От. Значить, ці співвідношення доводяться індукцією. Власне, ми припускаємо, що воно для усіх R-ок до I то виконується. Перші два виконуються. Так? А далі ми кажемо, що R і плюс перше це буде R і мінус перше мінус QI на RI. Оці дві R-ки за припущенням індукції можна розкласти ось таким чином. Так? Тобто це буде А у і мінус перше плюс Б В і мінус перше мінус Q І А у І Т плюс Б В І Т. І потім, якщо тут розкрити дужки і звести подібні, ну, власне, держимо А, тут буде У І мінус перше мінус Q І на У І плюс Б В І мінус перше Q І на В І. Відповідно, це треба взяти як У І плюс перше, а це треба взяти як В і плюс перше. От. Тобто тут навіть не індукція в тому сенсі, що ви доводите ці співвідношення, а індукція в сенсі побудови цих співвідношень. Ви одразу бачите, як треба задавати наступні коефіцієнти для наступної R-ки. От. Ну і відповідно існує зручний для людини, підкреслюю, що для людини, спосіб обчислювати ці коефіцієнти у і в. Ну, це, мабуть, на прикладі треба пояснювати. Так. Я, мабуть, оці дві дошки приберу, вони вам вже не потрібні, сподіваюся. Ми там десь на першій лекції шукали найбільший спільний дільник чисел 123 та 456. Було так, так? Було. От зараз я це ще раз випишу. Значить, нас там було, що найбільший спільний дільник 456 та 123 дорівнює 3. Видно щось? Так, ну це просто повтор піде. Так, значить 123 помножити на 3 плюс 87. Значить 123 це буде 87 помножити на 1 плюс 36. 87 це буде 36 помножити на 2 плюс 15. 36 це буде 15 помножити на 2 плюс 6. 15 це буде 6 помножити на 2 плюс 3. І нарешті 6 дорівнює 3 помножити на 2. Значить, це алгоритм вкрута. Так він працює. Відповідно, у нас тут буде Q1 дорівнює 3, Q2 дорівнює 1, Q3 дорівнює 2, Q4 дорівнює 2, Q5 дорівнює 2.
Q6 дорівнює 2. Це нам потрібно Q6. Q6 нам не потрібно, але не гайбує. От. Значить, далі, щоб знайти число Уйвера, треба обчислити ось ці послідовності Уйвера, уїті, виїті, які в нас є. І воно робиться приблизно таким чином. Так, от нехай ось це буде У, це буде В. Так, значить, виписуємо стартові значення. Це буде 1, 0. Тут буде 0, 1. От. А зверху в табличці написуємо ці частки, мабуть, Q. Так, тобто тут у нас буде Q1, тут у нас буде Q2. Q3, Q4, Q5, ну і Q6 ми не виписуємо, але нам потрібно дійти до цієї клітини. Значить, бачимо, що у нас буде. 3, 1, 2, 2, 2. От. А тепер цю таблицю ми повинні заповнити зараз з цими рекуректними співвідношеннями. Тобто, як воно буде працювати? Ось тут у вас значить, U-1, тут у вас U-ite, тут у вас Q-ite. Вам потрібно ось цю клітинку заповнити, так? То треба взяти ось ці два значення, перемножити, а потім з цього значення відняти ось це. Тобто схема знов таки. Тобто тут треба перемножити, тут треба відняти. Результат записати сюди. Тобто дивимося, цю клітинку треба з одиниці відняти 3 помножено на 0. Ну, це буде одиниця. Згодні? Так. А тут треба з нуля відняти 3 помножити на одиницю. Відповідно, буде мінус 3. Далі, ця клітинка. Від нуля треба відняти 1, помножено на 1. Буде мінус 1. А тут від 1 треба відняти мінус 3, помножено на 1. Відповідно, буде 4. Ну, я ви таку гнуті, що ти, що зберігаєте ще тут. Ну, це арифметика, вона проста. Так, бачимо, тут 1 мінус, мінус 1 помножити на 2. Ну, я буду просто плюс писати, тут повинна бути трійка. А тут мінус 3, мінус 4 помножити на 2. 8, мінус 11. Далі, тут мінус 1, мінус 3 помножити на 2. Дякую, Наташа. От. Тут буде складніше. Значить, 4 мінус більше. 11 на 2 треба помножити. А, це 26. Так, буде 4 плюс 11 помножити на 2. Буде 26. І нарешті остання клітинка, яка відповідає шостому кроку алгоритму Евкліда, відповідно розкладу нашого Д. От. Значить, буде тут 3 плюс 7 помножити на 2. Ой ти божечки, 14 плюс 7 – 17. Так? А тут буде мінус 11 мінус 26 помножити на 2. Мінус 52, мінус 60, мінус 63. О.
Таким чином, якщо ми не помилились, а ми не помилились, як каже мені шпаргалка, от, то в нас повинно виконувати співвідношення, що трійка найбільше спільних дільниць цих двох чисел є добутком 17 помножити на 456, мінус 63 помножити на 123. Ну, якщо ви це уважно підрахуєте, ну, ви дійсно одержите там трійку. Я підраховував вчора, чесно. Я вас не обманюю. Більш того, якщо взяти, скажімо, ну, з Q4, так? Тут коефіцієнти 3 мінус 11. Якщо обчислити 3 помножити на 456 мінус 11 помножити на 123, то ви одержите число 15. Яке, власне, є четвертим R у нашій послідовності. От. Ну, привіт. Я, звісно, кажу, що я це перевіряв, але вже ви мені довіряєте в цих питаннях. От. Більш того, якщо ви подивитесь, бачите, ну, тут вони 0,1, так, є нулі. Далі нулів вже нема. Плюс-мінус, мінус-плюс, плюс-мінус, мінус-плюс, плюс-мінус. Тобто вони завжди різного знаку, більш того, кожна послідовність і у ігри, вони знакозмінні. От. Ну, це цікава властивість. Іноді нею навіть користуються для певних задач. Тобто навсігда знаки змінюють? Так. Ну, починаючи з другого кроку, де в нас зникають нулі. Бо, ну, нуль може мати довільний знак, який захоче. Ось. А так, да. Коли у вас вже остаточно R-ки пішли як остаще, то вже там буде знакозмінна послідовність. І це також можна довести з індукцією. Береш наше рекурентне співвідношення, тоді там два попередні доданки з різними знаками. Якщо вони були знакозмінні, ну то знак буде. Ну, подивись. Ну, це просто. Так. Ма? Ну, хоч так. Так, добре. І тоді мені ще залишилась одна теорема з цього питання. Так. Теорема. Якщо розглядати усі можливі числа виду АУ плюс БВ, де У і В певні цілі коефіцієнти, то тоді найбільше спільний дільник чисел А і Б – це найменше додатнє число, яке можна представити у вигляді АУ плюс БВ. Додатним в даному випадку строго додатнє. Тобто... Додатне чи додатнє? Додатнє. Більше нуля. Давайте писати більше нуля і будемо питати. Зразу ще ту людину з Маріуполя, так? Ну, знаєш, покручуйся. Так. Доведемо в два кроки. Крок перший. Ну, по-перше, розглянемо множину усіх таких чисел. Так, нагадуємося, це множина усіх таких чисел АУ плюс БВ, де УВ цілі коефіцієнти, і оберемо серед цієї множини найменше додатнє число. Нехай оце наше D, це буде мінімум з усіх D, які належить це.
Но тебе всегда подходит, как же сиди, а нам нужно доказать, что ты не. Спеціально для тебе. Тобто оберемо найменше додатнє число з цієї множини. Тоді я стверджую, що усі інші числа з цієї множини будуть ділитись на число дештрих. Як ми доведемо цей прикрий факт? Це це. Ну, довільне число з множини це. Тобто довільне число. Що? Чому скрипка палочка? Тобто як це? Тобто це велике це. Що? Це одного палочка. Ну, там ж не ром. Сирив, мабуть, все ж таки. Ну, там являє множество, там не було палочки. Ваше Боже. Ну, так, так. Ну, понимаете, це похоже на штрих і на індекс, і вже кажуть, що це другий номер. Помічала мені властивість вводити нові позначення без чогось там? Точно, не нове позначення. Так. Доведемо. Як доведемо? Дивіться, супротивного доведемо. Нехай це не коректно. Так? Нехай існує таке число С, яке не буде ділитись на дештрих. Нехай в нас є якесь число С-штрих, а у штрих збили штрих. І оце це штрих не ділиться на де штрих. Більше штрихів, бо штрихів. Ось. Тоді що я можу зробити? Якщо воно не ділиться, то можна розділити з остачою, так? Тоді це штрих, це у нас буде Q штрих, D штрих плюс R штрих. Де R штрих буде не нулем, тому що інакше б воно ділилось. Але він буде строго менше за D штрих. Згодні? Але тоді R-штрих можна виразити через C-штрих і D-штрих. А в нас C-штрих і D-штрих мають представлення у вигляді AU плюс BV. Тобто AU-штрих мінус плюс BV-штрих мінус Q-штрих. Ну а D-штрих має якесь представлення, яке ми не прописали. Нехай буде AU-штрих-D. Плюс B, V штрих D. Віді наші. Не інтуїтивно, розумієш, так? І якщо тут розкрити дужечки і звести подібні, то ми побачимо, що то буде A, а тут U штрих мінус Q штрих U штрих D, а тут буде B, V штрих мінус Q штрих V штрих D, і це ціле число, і це ціле число. Ну, тому що Q-шки-то всі цілі. От. І виявляється, що R-штрих – це також число, що має форму виду AU плюс BV, але воно строго менше за D-штрих. А ми ж сказали, що D-штрих – це мінімальне додатнє число такого виду. Проте ніпча. М'ям. Добре. Тобто погодилось, так? Якщо розглядати множину усіх чисел, що є лінійною комбінацією А і Б, то всі вони будуть ділитись на це число дештрих. Це я вас переконав, так? Я сподіваюся на це. Тоді можна перейти до другого пункту. Дивіться. Ну, по-перше, як ми щойно встановили, у нас число D, що є найбільшим спільним дільником А і Б, воно має таку форму, так? Відповідно, D також повинно ділитись на D-штрих. Тому що всі числа, які мають таку форму, діляться на D-штрих. Згодні? З іншого боку, число А можна представити, як А умножити на 1 плюс Б умножити на 0.
Тобто число А також має таку форму. Відповідно, А повинно ділитись на D'. Згодні? Так само число B можна представити у вигляді А помножити на 0 плюс Б помножити на 1. Відповідно, число B повинно ділитись на D'. Ні, ну, тобто D' є спільним дільником А і Б. От. А якщо у вас є якийсь спільний дільник двох чисел, то за властивістю найбільшого спільного дільника він повинен ділитись на цей спільний дільник. Звідси випливає, що у нас D, як найбільший спільний дільник, повинен ділитись на D'. І одночасно і день. Д'штрих ділиться на D. Якщо він спільний дільник, то він ділиться на D. Ну, D це найбільший спільний дільник. Та є, щось пішло не так. Очевидно, це неправильно, тому що я можу взяти у дорівнює мільйон, в дорівнює нулю. Так? Ну, я тут став. І на просто сутріті. У нас так должно получиться, тому що всі саме мінімальне діляться на всі більше. Зрозуміло. Вимикай. Спеціально нічого не буду викладати з звуком запису, змонтуємо як є. Так, значить, дивіться. Ну, те, що в мене глючить, це таке. Значить, у вас, так, не тому воно буде ділитись, так? І навіть не тому воно буде ділитись, а тому, що в нас число D' має форму, яка в нас є, так? У вас D' це А помножити на U'D, А плюс B на V'D. А ділиться на свій найбільший спільний дільник. Так, це D' у нас, так? А ділиться на D, бо D є дільником А. B ділиться на D, бо D є дільником B. D' є сумою чисел, які діляться на D. Відповідно, воно все повинно ділитись на D. І ось тут вже маємо, що D ділиться на D', а D' ділиться на D. Все. Звідси випливає, що в нас число D і D' співпадають. От. Ня? От. І от тепер може знову вимикати.